Цікаво дізнатись також твою історію знайомства з Тіною Кароль у потязі. На сліпих прослуховуваннях Тіна сказала декілька слів, що вона тебе вперше зустріла в потязі. Чи ти пам'ятаєш цю історію? Як ви взагалі зустрілися? Про що ви говорили тоді? Також вітаю. Це для мене просто знакова зустріч, тому що я саме той день переїжджала до Києва з мамою, і так склалося, що ну, в мене було дуже багато коробок, якихось там валіз, і ми бігли, ми запізнювались і переплутали вагони. Тобто я повинна була їхати на 9-му, а ми все загрузили у другий, і такі, все, давай, Настюха, пока, мама там все вже каже, мене запитує. Я заходжу, сідаю на своє місце 9-те, і така сиджу собі. Бачу, заходить Тіна Карель з командою. І я така, вау. І дивлюсь, що вона сідає просто попереду мене. І я така, о май гад, нічого собі. І потім підходить її барабанщик і каже: вибачте, а це ваше місце? Я така, так, це моє місце. Він такий, ну покажіть білетик. Я показую, ось 9-те, дивіться, він такий, так, тільки у вас це в 5-му вагоні, а в мене у 2-му те ж саме місце. Ну і я пересіла. Так, назад, у зад потягу, і коли Тіна йшла, проходила по проходу, я її зупинила і сказала: Тіна, добрий день, мене звати Настя. Ви не уявляєте, це для мене так багато означає, тому що саме сьогодні я переїжджаю до Києва, я співачка, я хочу, щоб в мене все склалося в кар'єрі. Так рада вас зустріти, для мене це прям знак. Вона сказала: вау, круто, я тобі бажаю удачі. Так приходи на голос. Я сказала: так я ж оце і збираюся, я хочу спробувати піти на кастинг. Вона каже: так, приходь, приходь, круто. Ну і все. І потім вона це запам'ятала, і коли я прийшла в шостий Чи сезон. запитала ти їй ще щось? Чи ви про ще щось поговорили тоді? Дуже незручно. Ну, я взагалі була вдячна, що вона розмовляла зі мною. Дуже, знаєте, так комфортно. Ти чи ще щось? Ну, я розумію все це, і я просто була вдячна, що вона зі мною поговорила. Ну, але бачиш, зустрічі от не випадкові. Ця потім цю історію вона згадала, але яка у неї пам'ять зорва, прикинь, скільки років тому це було, і вона згадала її зараз на. Ні, вона її згадала в шостому сезоні. І потім, коли я обрала Потапа, вона до мене підійшла і сказала: Настя, коли тобі доля дає знаки, прислуховуйся до них. Я сказала: І чому ти дякую. не обрала Тіну в цьому сезоні? Ой, ну там була така історія. Мені, я розуміла, що Потап це продюсер, Так. і того. Він себе дуже круто проявив з Таяною Так. у попередньому році. І всі до нього йшли, тому що розуміли, що він крутий, що він так спілкується круто, що він продюсер, що він нас усіх візьме і буде продюсувати. Історія продовжиться, ну всі про це думають, так, ага. Так, просто ну, думали, що він нас усіх візьме до себе на лейбл. Ми всі Так. станемо з Таяною. Ну і плюс він був ну, тоді новий, тільки другий сезон він сидів, всі хотіли до нього йти. Окей, і тому ти прийшла до нього. А у цьому сезоні чому ти обрала Монацька? Бо ти його вже краще знала, тому що Тіна, якби тобі сказала, дивися, ми знову згадали цю історію. Але врешті ти прийшла до нього. До Діми пішла, тому що це я його обожнюю. Це мій найулюбленіший співак. Ну, для мене дуже близька його музика, і в мене не було варіантів, тому що я дуже хотіла з ним попрацювати вже давно. Я знаю, який він добрий, яка він неймовірна людина, так і є. І ну, в мене не було інших варіантів. Я дуже хотіла саме до Діми. Він Окей. самий для мене. Дякую, що дивилися. Ставте ваші лайки, пишіть коментарі, обов'язково будемо читати. І усім гарного настрою. Бувайте!